Моє вітання всім глядачам каналу АТВ. Сьогодні ми ведемо розмову з директором департаменту агропромислового розвитку Сумщини Володимиром Івченком. Моє вітання, Володимире Миколаївичу. Добрий вечір. Володимир Миколаївич, ну, звичайно, є така традиція наприкінці року підводити якісь підсумки, говорити про те, що вдалося зробити, що, які плани має галузь. А взагалі-то хочеться дізнатися, як сумські аграрії завершують 2014 рік. Говорячи за 2014 рік, я повинен відмітити, що він, по великому рахунку, був успішний для аграріїв, незважаючи на ту ситуацію, що в нас в Україні, і політична, і економічна. Але я вважаю, що дійсно держава буде єдина, вільна, незалежна, і буде все гаразд в нашій державі. В першу чергу, тому що від цього залежить, мабуть, і добробут людей, залежить економіка, в тому числі в сільському господарстві. Ви говорите успішно, якщо так конкретизувати. Цифри, показники, плюси. Ну, як підсумок основної роботи, це дійсно 11 місяців показали дуже багато позитивно. Перше, область сьогодні за підсумками 11 місяців займає перше місце по валовому виробництву продукції сільського господарства. 121% до минулого року – це дійсно чудовий показник, і такого область не мала багато років. Це перше. По-друге, дві складові, з яких складається аграрний сектор – це галузь рослинництва, яка має більше 128%, і галузь тваринництва, яке на 1% більше, ніж в минулому році. Це теж чудовий показник. Нам вдалося зберегти галузь тваринництва в тому, який був в минулому році, і практично спаду ми не маємо. Це теж чудовий показник. Говорячи за виконання програми розвитку АПК на 2014 рік, адже була розроблена виробнича інвестиційна програма, де були закладені основні показники. В цьому плані перше, мабуть, основне – це інвестиції. Перша цифра, яку планували ми на 2014 рік, вона була більше 1 мільярда. Тоді пройшло коригування в зв'язку з тою ситуацією, що ми маємо в Україні, планували більше 600 мільйонів. В цьому році вже маємо, на сьогоднішній день, маємо 705 мільйонів гривень інвестовано в сільське господарство, це по напрямкам. Це теж вважаємо, що це показник, який заслуговує на увагу. Чому? Тому що багато об'єктів, масштабних об'єктів, це будівництво двох елеваторів, поки що заморожено в нашій області і буде, мабуть, робота проведена вже в 2015 році, при стабілізації, яка, я вважаю, вона є і вже буде. Так, це перше. Друге, молочні комплекси у Глуховському районі і Шостинському планувався на 1500 корів. Теж проєкт трішки все зроблено, сьогодні документація є, площадки є, але, мабуть, на 2015 рік буде перенесено. Тому це масштабні об'єкти, які призупинено сьогодні будівництво. По решту об'єктів я хотів би відмітити, що дійсно сьогодні спрацювали наші і зовнішні, і внутрішні інвестори. Це в молочній галузі у нас є об'єкти, де будівництво, реконструкція молочних комплексів, доїльні зали. Це і Маяк, Тростянецький район, і Ахтирський район, і Краснопільський район, і на сьогоднішній день, мабуть, уже через декілька днів буде введено експлуатацію в Конотопському районі новий реконструйований комплекс на 400 голів молочного стада. Це новий проєкт «Товариство Вітчизна», де інвестиції сьогодні зарубіжні. Це говорить про те, що сьогодні, незважаючи на все, сьогодні аграрний сектор інвестується. Це позитив. Другий напрямок у переробну галузь. Теж багато зроблено в цьому році. Напрацювання є, адже дійсно, якщо ми плануємо і вже прийняли рішення, що ми повинні працювати з Євросоюзом, то дійсно основне питання для нас, для переробників сьогодні, відпрацювати всі стандарти, які є. Якщо говорити за молочну галузь, в молочній галузі питання відпрацьовано. Так? Тобто вже хоч сьогодні можна? Уже хоч сьогодні, але я думаю, ще буде термін. Ну, основне в цьому питанні мати покупця в Європейському Союзі. Стандарти ми сьогодні відпрацьовуємо, мати покупця. Так? І по іншим напрямкам сьогодні працюємо. І в цьому плані, ви знаєте, мабуть, проблемним залишається те, що нам необхідно вже, як ми говорили, за перспективи 15 року, залишаючи всі основні напрямки, що ми працюємо в галузі рослинництва і тваринництва, але основне питання, яке ми ставимо для сьогодні, максимально зробити капіталізацію аграрного виробництва і максимально ту продукцію, яка вирощується в нас в області, вона повинна пройти процес переробки. От тоді додана вартість дасть можливість нам створити додаткові кошти, які будуть інвестовані в сільське господарство, додана вартість дасть можливість нам створити додаткові робочі місця, і це теж позитив. Ну і декілька показників, говорячи за галузь рослинництва і тваринництва, я хотів би відмітити, що
Незважаючи на те, що Сумська область, вона має і полісся, і перехідну зону, лісостеп. Дуже різні умови, да. Різні умови, але Сумщина в цьому році має середню врожайність 60, практично 1 центнер з гектара. Це третє місце в Україні. Це теж чудовий показник, це заслуга, я вважаю, наших керівників, керівників інвестиційних компаній, сільхозпідприємств, фермерських господарств. Це людей, які працюють сьогодні в сільському господарстві. Я по великому рахунку сьогодні готов сказати їм велике спасибо, низький уклін за ту роботу, яку вони зробили в 2014 році. Ну, поки що остаточний баланс, я думаю, не сьогодні, завтра вже буде. Я думаю, під 4 мільйона область матиме зерна в цьому році. Тобто себе можна приготувати 100%? Ну, не тільки себе, не лише себе, але ми маємо можливість, крім того, що забезпечити продовольчу безпеку і в нашому регіоні, крім того, ми маємо можливість реалізувати як за межі області, так і за межі України. Але чому я наголосив на питанні переробки? Це сьогодні основне питання, яке повинні ставитися і в державі, і кожен для себе, мабуть, виробник продукції, яку виробляє. Чи залишили ті питання, які будуть допрацьовані в 2015 році? Тобто, скажімо, чи створили в цьому році платформу на подальшу перспективу, на подальший розвиток? І в чому вони? Ну, говорячи за платформу, все-таки в нас, ви знаєте, напрацьована стратегія в аграрному секторі, вона вже напрацьована. Ми сьогодні розділяємо на три складові. Перша складова – це великий бізнес, це інвестиційні компанії, які працюють, і наші компанії в тому числі. Друга складова – це фермерське господарство. І третя складова – це приватний сектор домогосподарства. І сьогодні, розділяючи ці всі питання, ми чітко розуміємо. Ми бачимо, що сьогодні великий бізнес вже визначився. Але ми говоримо за додаткові робочі місця і що необхідно в цьому плані робити. Так? По фермерським господарствам сьогодні ми готові співпрацювати і з Міністерством аграрної політики, і з іноземними партнерами. Ми повинні дійсно допомогти сьогодні фермерам стабільно працювати. І тут проблема одна. Сьогодні фермеру складніше взяти кредити, не маючи бази, для того, щоб мати залог, так? Отут повинна бути програма по фермерських господарствах. І друге питання – це домогосподарство населення. Адже, говорячи за домогосподарство населення, яких в області 150 тисяч, так? Це високий показник, який ми маємо по домогосподарствах, і це дуже добре. Так? Сьогодні приватний сектор у нас в структурі економіки області 95-97% виробляє картоплі, овочів. Сьогодні більше 60% виробляє молока, м'яса. Оці складові ми повинні працювати. І тому, буваючи на всіх заходах, семінарах, де проводять представники і Євросоюзу, і канадські проекти, і американські проекти, ми сьогодні шукаємо ту можливість, на яких прикладах досвіду іноземних країн відпрацювати все-таки по домогосподарствах населення. І говорячи в цілому за розвиток території, я в першу чергу сказав би, от перше питання основне, я вважаю, це повинні стати дороги. Це отой, мабуть, який є у нашій державі, так? А це ті артерії, по яких все рухається. Сьогодні не повинно стати, село не повинно стати місцем для, по великому рахунку, тільки роботи. Село повинно стати місцем і проживання, і відпочинку. Так, а робота повинна бути і в селі, і якщо буде дорога, ми доїмо до любого робочого місця, де воно не було, чи воно в Сумах, чи в інших районах нашої області. А це питання номер один. І тому питання, я вважаю, це моя думка, все-таки питання соціального устрою села повинна взяти на себе держава. Бізнес на себе бере забезпечення продовольчої безпеки, цінова ситуація, інше питання, а держава повинна взяти на себе ці питання. Зараз говорять про тотальну економію і, в принципі, дуже складна ситуація з виплатами заробітної плати, скажімо, в той же бюджетній сфері, а там є скорочення там і ставок, і іншого в аграрному секторі. Ну, я сьогодні говорю за аграрний сектор, який працює не на державних коштах, а на коштах приватних. Так? І тому сьогодні середня зарплата, ми очікуємо десь в межах 2400 в сільській місцевості, так, це, мабуть, не така вже висока, ми це розуміємо, так, але ріст сьогодні 10%. Крім того, в цьому році за оренду земельних паїв ми населення очікує отримати десь в межах 445 мільйонів гривень.
це теж чудовий показник, теж в межах 12-10% більше, ніж в минулому році. На сьогодні вже практично 78% розраховано, і ці суми розрахунків коштами в межах 72%, 32-35% розраховано зерном. Це по бажанню людей. Це теж показник, який задовільняє. Але в цілому я скажу, що дійсно цінова ситуація, вона, на жаль, якщо ми говоримо за зарплату, зарплата на 10%, а ціна сьогодні по всім. От ми зробили аналіз цінової ситуації на ринку продуктів харчування з минулим роком. Ну, ви знаєте, є питання. Якщо говорить за хлібобулочні вироби, вони піднялися 25-30%. Якщо говорить за м'ясо, теж 20%. За молоко, теж 20%. По деяким крупам у нас є до 50%. Так? Но, мабуть, ми неправильно ставимо питання, коли говоримо за ціну на продукти харчування. Мабуть, необхідно сьогодні ставити питання за ціну, не за ціну, а за заробітну плату, яка повинна отримувати сьогодні ті, хто працює, в тому числі в сільському господарстві. Володимир Миколаївич, а з чим сьогодні аграрії увійшли в зиму? Я маю на увазі, які зробили заділ на перспективу в плані посадки, да? Наша озимина. Мабуть, є деякі перестороги в цьому плані. І чому? Якщо говорити за урожай 2015 року, то під урожай 2015 року аграрії Сумщини збільшили посіви озимих більше, ніж на 30%. Це говорить про те, що сьогодні цінова ситуація, яка склалась на ринку озимих культур, вона задовільняє і сільхозвиробника, бо ця культура теж прибуткова, і тому і в структурі вона сьогодні необхідна, збільшили посіви. Але осінь, на жаль, була не на користь сільхозвиробникам в плані посіву. Озимі в цьому році, ну, ми так сьогодні рахуємо, той моніторинг, який проводимо ми спільно із Інститутом сільського господарства Північного Сходу, говорить за те, що десь в межах 75% задовільні, 23% є деякі ризики, і 2% в нас, на жаль, не отримали, ну, отримали всходи, але вони, на жаль, дуже незадовільному стані. В цілому, погодні умови будуть залежати не від того, які вони сьогодні вже, а які складуться протягом зими. Якщо погодні умови зими будуть сприятливі для озимих, то я вважаю, що на виході ми будемо мати позитивний результат, незважаючи на такий стан озими. Ну, ще одне питання. Як з кадрами сьогодні в аграрному секторі? Весь час говорили про те, що молодь не хоче залишатися працювати. А сьогодні якось питання вирішено, а камінь зрушив з місця? Ну, я, мабуть, тут буду більш відвертим в цьому плані. Питання кадрів залишається. Воно, мабуть, було, є і поки що буде проблемним. Чому? Ми маємо сьогодні, мабуть, можливість дещо змінити, в першу чергу, у вищій освіті. Бо дійсно, вища освіта – це дійсно поки що проблемна. Ми знаємо, які сьогодні є проблеми. І от формуючи державне замовлення на 2015 рік, ми внесли департаментом, внесли спільно, спілкуючись із моніторячи ситуацію з керівниками сільхозпідприємств, фермерських господарств, з нашими переробниками, з нашими державними службовцями, хто займається в сфері сільського господарства. Так, ми все-таки внесли пропозицію, мабуть, треба нам трішки скоротити державне замовлення в деякій мірі. Так? А ці кошти використати більше на матеріальну базу нашим навчальним закладам, в першу чергу, для того, щоб створити матеріальну базу для практично базу практики. Це дасть можливість сьогодні на виході мати нам тих середнього спеціаліста. Спеціаліста, да, середнього, правильно сказати, середнього спеціаліста, хоч і з вищою освітою, але який би більш, ну, був пристосований до тої ситуації, куди він планує йти. Це перше. По-друге, ми сьогодні і у програмі є сьогодні Кабінету міністрів це питання. Ми вже 2 роки ставимо це питання як департамент. Сьогодні чому нема закріплення на селі? На жаль, це проблема. Ідуть, розподіл ми зробили, і сьогодні проводили розподіл. Проводиться розподіл в університеті, але розподіли ми зробили. Дітки йдуть туди, півмісяця побули, потім вертаються назад. Хто доїхав, хто не доїхав, це теж проблема, і дуже велика проблема, ми вважаємо. Ми ставили одне питання чітко для всіх. Звертались до Міністерства аграрної політики, до Міністерства освіти з листами і пропонували. Якщо сьогодні є у нас квота сільської молоді,
ми маємо там в межах 200 діток по квоті сільської молоді, так, то повинна бути дійсно відповідальність з двох сторін. Той, хто дає квоту, так, це перше, я беру на себе це питання, і ми повинні взяти на себе це питання. Повинні взяти на себе це питання керівник, який дає гарантійний лист, що після закінчення університету дитина повернеться працювати, бере гарантію. І той, хто взяв, хто взяв гарантійний лист і отримав квоту, так, повинен теж розуміти, що він повинен відпрацювати 3 роки. Якщо одна із сторін не виконує цю умову, то дійсно повинні держави повернутися кошти. Якщо ми сьогодні хочемо отримати хорошого спеціаліста, то я вважаю, керівники підприємств інвестиційних компаній повинні з першого курсу працювати, готувати разом із університетом цих спеціалістів. Це теж буде відповідальність. Тому ці всі складові ми повинні якось порядкувати і мати можливість отримати кадрів. Адже ми скільки маємо випуск, але сьогодні в сільській місцевості не працює. Ну і питання, те, що я сказав, державне питання. Сьогодні необхідно створити дійсно умови в селі. Те, що залежить від держави, те, що залежить від місцевої влади, аж і ці питання повинні бути на контролі. Володимир Миколаївич, ну і на кінець, ви вже сказали, трішечки торкнулися питання стосовно того, що аграрії мають сьогодні план, перспективний план розвитку, да, стратегію розвитку. Все ж таки, глобальні плани на 15-й рік, що такого можемо чекати? Появи чого? Ну, нових напрацювань, нових проєктів? По цьому питанню я трошки не так відповів. Глобальні плани в нас є сьогодні. Стратегічно ми визначили напрямки, але наш глобальний план і наша пропозиція ще, у нас же крім тих питань, які в нас є ще і багато проблем. Не так все гладко в сільському господарстві і в питаннях земельних. Це питання номер один, яке ми повинні вирішити. Ми вже теж неодноразово ставили питання перед міністерством. Сільхозвиробники ставлять питання перед міністерством, перед нами. Так? Адже земельне питання сьогодні – це та одна складова, яка в якийсь час або зробить плюс економіки, або може, вибачте, привести її туди, куди б ми не хотіли. Це перше питання. Земельне питання, якщо ми вирішимо, багато питань буде вирішуватися. Сьогодні людина, яка вкладує кошти в бізнес, щоб всі зрозуміли, коли вкладаєш кошти в розвиток рослинництва, це одна сума коштів і період повернення коштів один. Так? Коли ти вкладаєш кошти в бізнесові проекти, це будівництво переробних об'єктів, так, будівництво елеваторів, молочних комплексів, це ми рахуємо 3 до 10 років. От тому людина повинна бути гарантована в питаннях земельних питаннях. Знаєте, ходить сьогодні багато думок і задають усім питання, яка ваша позиція по землі? Моя позиція однозначна. І як директора департаменту, що земля – це товар. Яка частина товару буде продаватися? Це одне питання. Може, не вся земля продаватися буде, частина буде продаватися, то повинні ми визначити, дійсно відпрацювати це питання. Але на сьогоднішній день, я вважаю, що не час продавати землю. Треба відпрацювати законодавство, чітко відпрацювати, щоб в земельних питаннях не було корупційних схем, щоб на цьому хтось наживався. Так? Ми ж з вами бачимо питання перепродажі корпоративних прав, ми бачимо інше питання, це всі знають, але ми повинні говорити по цих питаннях, відверто говорити. Якщо ми, те багатство, яке має сьогодні Україна, ті чорноземи, ті землі, які, ну, давайте відверто скажу, ну, якби мені сказали 20 років назад, коли я працював теж в сільському господарстві, я вже з життя працюю в сільському господарстві, так, і сказали, вони кажуть, що в нас буде урожай зернових 10 тонн з гектара, а тоді в Європі ми бачили там 8-9 тонн, я б сказав, мабуть, не знаю ще. А сьогодні, я кажу, для нас 10 – це вже не той приділ, да? Це тільки початок, мать, великого шляху в цьому питанні. Так і по багатьох питаннях, і по молочній галузі. У нас сьогодні є господарства, які отримують 9,5 тисяч молока на корову. Це показник сьогодні. Тобто є куди розвиватися? Є куди розвиватися, і старт дуже великий. Але багато питань сьогодні необхідно вирішити в рамках законодавства і відмести все те, що мішає сьогодні, відкрито, прозоро працювати в сільському господарстві. Якщо це буде, бізнес сьогодні цього хоче. Я вважаю, що бізнес сьогодні навчився робити, йому не треба мішати. Не треба мішати. Допомагати він завжди як побажає, так? Але і робота департаментів, і робота структур повинні моніторити ситуацію. Знаходить краще, запропонують краще ці всі питання. І ще одне питання, яке б я хотів озвучити, хоча в контексті те, що ми плануємо. Плануємо все-таки розвивати галузь тваринництва, об'єкти, які є, будівництво елеваторів, комплексів, плануємо
плани плюс до цього року. Скільки? Скільки? Буде брати поки 5%, так, спрацюємо краще, будемо на краще працювати, значить, буде кращий показник. Але по всіх показникам у нас можливість є на слідуючий рік мати кращі показники, ніж ми сьогодні. Сьогодні динамічно аграрний сектор розвивається і в області, я вважаю, в Україні. Так? Але ще одна складова в цьому питанні, от коли говоримо ми за питання і кадрів, за питання відносин між і департаментами, і контролюючими структурами, і бізнесом. Ви знаєте, ну, ми не погоджуємося і вносили пропозицію, і готуємо зараз проєкти і до депутатів наших звернення, так? Повинні змінити в кращу сторону питання контролюючих органів. Чому? От останні місяці заборонені перевірки. Я вважаю, що це правильний підхід, але все рівно контролюючі органи повинні бути для того, щоб мали можливість не тільки контролювати, мабуть, а допомагати вирішити ті питання, як вони спеціалісти в цих, де, як кажуть, направить на правильний шлях, хто планує якесь робити порушення. Отут повинно все бути на місці, в області. Ну, коли в нас деякі структури контролюючі, вертикаль, область, Київ, ну, що це за підхід? І навіщо це, скажіть, будь ласка? Є сьогодні департаменти, є сьогодні контролюючі структури, які спільно, разом повинні із бізнесом вирішувати, по-перше, проблемні питання, допомагати вирішувати ті напрямки, які бажає бізнес для свого розвитку. Я вважаю, тоді буде все добре. Ну що ж, ми вам дякуємо за розмову, а нашим глядачам хочу нагадати, що сьогодні ми вели бесіду з директором департаменту агропромислового розвитку Володимиром Івченком. На все добре, залишайтеся з телеканалом АТВ.